Розбій у центрі Львова. Вночі побили двох іноземців. Вийшовши із нічного клубу, до них підбігли четверо невідомих, які використали газовий балончик, відгамселили та забрали гроші, мобільний телефон і паспорт. Потерпілих забрала швидка, а полісмени опитали свідків події. Також переглянули камери відеоспостереження, які і зафіксували нападників. Офіцери передали інформацію усім екіпажам поліції. Патрульні впізнали одного із чоловіків, адже нещодавно він вже мав проблеми із законом. У кафе поблизу вокзалу копи упіймали двох членів так званого угрупування, а в туалеті за сміттєвим відром виявили пістолет. На місце викликали слідчо-оперативну групу Галицького відділу, 19-річного та 24-річного чоловіків передали слідчим.